Третій етап Кубку України з більярду сьогодні розпочався у Сєвєродонецьку. На змагання приїхали 23 спортсмени з Києва, Вінниці, Краматорська, Харкова, Кривого Рогу та Луганської області. Грати у більярд будуть по правилах комбінованої піраміди. Турнір є рейтинговим, усі бали спортсменів внесуть у загальний залік України. Подробиці – далі в сюжеті. 6 жінок і 17 чоловіків сьогодні зустрілися на третьому етапі Кубка України з більярду. Більшість спортсменів з Луганської області – Старобільська, Біловодська, Лисичанська та Сєвєродонецька. Інші приїхали з Києва, Вінниці, Краматорська, Харкова та Кривого Рогу. Плотно 3 тижні останній тренувався, по 3-4 години кожен грав. Ну, думаю, пройти хоча б Олімпійку. Противник постійно дураки забивав, тому дуже морально тяжело. Ну і, звісно ж, я не дуже зібрано граю. Ігри серед чоловіків проходять по правилах комбінованої піраміди, коли грають кули одного кольору. А у жінок вільна піраміда, вони можуть бити по усіх кулях. Кожен гравець повинен зіграти по 6 партій з одним суперником. Граємо комбінованою піраміду. От, звичайно, кубок проходить по свободній піраміді. Тут комбінованою граємо. Чому? Тому що ну, було пожелання таке от організаторів, іменно людей. Цей турнір є рейтинговим, тобто турнір зайде в общий зачет рейтингу. І перед чемпіонатом світу цей рейтинг зіграє роль для відбору і поїздки на чемпіонат світу. У Сєвєродонецьку всеукраїнські змагання з більярду проходять вже другий рік поспіль. Дуже приємно наблюдати цю гру вживу і взагалі дуже приємно дивитися, що ну, в нашому місті ну, в останнє час з'являється реальна альтернатива для молодих людей. Змагатися за кубок з більярду у Сєвєродонецьку будуть 3 дні. Кращі спортсмени отримують грамоти та медалі. Олександр Бальченко, Олександр Буряк, «Події».